Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин. За добу у Тернополі народилось 9 дітей в обласному перинатальному центрі. Матері й дитини, що у центрі міста, народилося 3 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила акушерка Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 немовлят – 2 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. Жителя села Посухів Бережанського району 1960 року народження збив автомобіль «Мерседес-Бенц». ДТП сталося вчора близько 8 години ранку. Пішохід помер на місці, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту Богдан Гуменюк. Спецпогашення марки першого дня, молитовна хода і панахида борцям за волю України. Реконструкція бою відбулися під час останнього дня фестивалю «Чортківська офензива», повідомила начальник управління культури міськради Чорткова Ольга Дембіцька. Розпочався фестиваль в п'ятницю, 7 червня. Тоді 25 осіб відтворювали події Ягільницького бою 1919 року під час військово-історичного фестивалю «Чортківська офензива» в селі Ягільниця Чортківського району, повідомила начальник управління культури міськради Чорткова Ольга Дембіцька. Ми знаходимося у центрі села Ягільниця Чортківського району, де відбувається військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». На цьому місці має відбутися реконструкція військової операції Української Галицької армії 1919 року. Реконструктор Володимир Браташ у ролі військовослужбовця підрозділу польського війська приїхав на Чортківську офензиву разом із 13-річним сином Андрієм Браташем. Він одягнений в однострій солдата Української Галицької армії. Під час реконструкції бою батько і син воюватимуть один проти одного. Зараз це набагато легше, в тебе є право на помилку, ще щось, а колись право на помилку не було. Володимир Браташ розповідає про своє обмундирування. На мені форма німецького солдата, який служив, поляк служив в німецькій армії, і змішане таке спорядження австрійське. У мене на ремені підсумки Маліхера, граната німецька, штокграната, штик-ніж, ерзац і фляга. І сухарка французька. Реконструкція розпочинається із наступу підрозділів польського війська на позицію Української Галицької армії. На позицію кулеметник українського війська Юрій Яків. Кулемет австрійський, модель Шварцлозе 0712. Використовувався австрійськими і німецькими військами в Першу світову. Потім ще використовувався і в Другу світову, але вже значно менше. Українська Галицька армія відступає, залишаючи свій пост, який захоплюють польські військовослужбовці. Примішає гармату на нову позицію солдат-артилерист польського війська Ярослав Костик. Це є мала австрійська гірська гармата зразка 1898 року. Під час Ягільницького бою, який відбувся 7 червня 1919 року, бійці Української Галицької армії та січових стрільців роблять спробу захопити позицію, з якої відступили. Накази віддає командир Галицької армії Любомир Міклуш. Під час бою українські бійці отримують перемогу і встановлюють жовто-блакитний прапор. Під час захоплення була стандартна ситуація, та як на війні. Когось заклинила зброя, хтось не почув команди, але в загальному наступ вдався і все пішло по плану. Досліджував наступальну військову операцію Української Галицької армії, здійсненою період з 7 по 28 червня 1919 року на Східній Галичині. Автор монографії «Чортківська офензива» – історик Олександр Дєдик. Офензива – це з латинський корінь, означає наступ. 7 червня о 19-й годині підрозділи 7-ї Галицької бригади з власної ініціативи, усупереч наказам вищого командування, наважилися на несанкціонований крок і штурмували село Ягільницю, в якому закріпилися передові польські підрозділи. На початку 7 червня співвідношення сил можна було би визнати рівним. 13 тисяч багнетів і шабель Галицької армії проти такої самої кількості польської армії. Подивитись на реконструкцію бою прийшли 500 глядачів, повідомив старший інспектор сектору превенції Чортківського відділу поліції Валерій Василишин. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.
Чортківська офензива – це фінальна операція української Галицької армії, яка захищала Західну Українську Республіку у 1918-1919 роках, розповів доцент кафедри історії України Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Сьогодні відбудуться ще 4 гонки всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Він триває на Тернопільському ставі поблизу пляжу Циганка. Вчора спортсмени взяли участь у 4 гонках. Результати такі. Серед юнаків лідирує тернополянин Іван Колодницький, серед дівчат – Анжеліка Горькава з Кіровоградської області. Серед дорослих перше місце в турнірній таблиці зараз посідає Олексій Гончаренко та Анастасія Валькевич з Миколаївської області, повідомив тренер тернопільських серфінгістів Олексій Нежегородов. Розпочався чемпіонат у п'ятницю, 7 червня. Тоді учасники провели 4 гонки. Вони змагалися на олімпійських видах. Діти до 17 років пливли на дистанцію до 2 кілометрів, дорослі – до 4. За кілька хвилин стартує перша гонка всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Близько 30 учасників готуються до старту. 20-річний тернополянин В'ячеслав Ровецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шотландія, Чоловнік, є сама дошка. В'ячеслав Ровецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. В загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощом буде. Чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми ціпляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нежегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там, де зараз вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру, і визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається 1 очко, за 10 – 10, і от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Такими були новини. Файного ранку, гарного дня і на все добре.